Так, я консультую з кримінальних справ і кримінального процесу. І ще хотів дещо сказати на цю тему, коли до мене звертаються люди. Важливо, коли ви до мене звертаєтесь. Звертайтеся, будь ласка, коли у вас є підозра в тому, що на вас можуть відкрити кримінальну справу. Звертайтесь. Це вам треба зекономити більше, ніж 4 тисячі доларів на адвокаті. Повірте, якщо ви замовите в мене юридичну послугу щодо захисту в кримінальному провадженні проти вас, щоб його не допустити, це коштує від 100 до 300 доларів США. Але це того варте, ніж потім платити адвокатам, а ще суддям хабарі. Подумайте над цим, будь ласка, шановні клієнти. Звичайно, я консультую в кримінальних справах, якщо вони навіть вже відкриті. Саме так. По кримінальним справам я консультую людей, навіть тих, хто вже сидить, навіть тих, хто довічно сидить. Я консультую людей у цьому питанні. Але це не безкоштовно. Це в залежності від складності справи. Це коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, тобі це треба. Якщо вас цікавить юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права від 500 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань і проблем з ТЦК, ТСП та юридична консультація по цій темі коштує 500 гривень. Складні питання з ТЦК, ТСП – 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд – 1000 гривень. Також я надаю витяги по коду ЄРДПО. Звертайся, тобі це треба. Також консультую на тему з кримінального права і процесу. Це коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, тобі також це треба. Тут і зараз, сьогодні. Підпишись на цей YouTube-канал, TikTok-канал. Поширюй це відео в тренди YouTube. Доб'ємо разом до мільйона, а потім до 10 мільйонів обов'язково. Також дивись мої попередні та наступні відео, щоб бути в курсі подій. Підпишись на цей канал. Тут кажуть правду. Також ти можеш стати спонсором цього каналу. Нажми кнопку «Спонсорство», якщо хочеш стати спонсором, а ти хочеш стати спонсором. Тому що я остання надія для України на її розвиток. Якщо не підтримувати таких, як я, не буде майбутнього у Україні. Саме так. Бо ті, хто на печерських пагорбах, її обов'язково розкрадуть. Саме так. Підпишись. Роби лайки, репости цього відео. Та коментарі пиши. Обов'язково. Якщо тобі потрібна юридична консультація, обов'язково персональна, звертайся на електронну адресу academic.lavier@protonme. Тобі це треба вже сьогодні.